Починався рік великими обіцянками. Уряд програму розробив «Український прорив». За прописними істинами цієї програми значилося – народ України буде ситий, одягнений і щасливий. Новий рік не встигли відсвяткувати – почався прорив справджуватися. Уряд з подарунками у двері стукає до ошуканих вкладників Ощадбанку. 1000 гривень пропонує забрати. За 1000 мільйони пішли – українців. Черги, тиснява, інфаркти, але треба забирати будь-якою ціною, іншого разу може і не бути. Так і сталося. Ті, хто не побіг, досі отримати урядовий подарунок не можуть. На початку року уряд Тимошенко почав віддавати певні кошти, які знаходились на рахунках Ощадбанку громадян, тобто по 1000. Ми пам'ятаємо, по-перше, як організовано була ця віддача 1000, а по-друге, ми скажемо, що ця 1000 вже давно знецінена тією інфляцією, яка на сьогоднішній день є, з тими не тільки інфляцією, а, скажімо, і коливанням курсового курсу гривні. В той час, як до українців почали повертатися знецінені грошики, у рік щора уряд України породив маленького пацючка на ім'я Криза. Та український народ про це ще не знав. Отриманим грошикам радів, на сопілочці грав, співав, танцював, весну зустрічав. Весна йде. У Міносвіти і науки перехід на тестування настає. Школярі в істериці, батьки в шоці, вчителі розгублені. Та компанію по здоланню корупції в освітній галузі не зупинити. Понад 50 мільйонів бюджетних коштів пішло на запровадження ноу-хау. По весні випускники, наче на вибори, на тестувальні пункти пішли. Незважаючи на шалений опір з різних зацікавлених груп, можна сказати, що ця програма, вона, ну, вже, скажімо, показала свою ефективність і що ця програма приживеться, тестування. Українці, хоч і з нервовим перенапруженням, і цей етап витримали. Літо йде, спекотно стає, час розмов про небезпеку постає. Президент закликає боронитися, російські кораблі українськими просторами Чорного моря бездозвільно гуляють. Розгублені українці за російсько-грузинським конфліктом спостерігають, на чий бік ставати вагаються. Це все ж таки певне перебільшення, але щодо ворогів, які там існують, чи можливо там перебільшення з точки зору, що можливо якийсь військовий конфлікт з Росією. Російський капітал, російський бізнес має дуже багато інтересів на Україні, які якраз зосереджені у наших східних і південних областях. Тобто говорити про те, що можливо якийсь військовий конфлікт на території, на якій існують якраз певні абсолютно найбільше вкладення російського капіталу, який може зазнати більші втрати, я думаю, що це трохи перебільшення. Поки президент кладе на лопатки прем'єрку, вимагаючи визнати територіальну цілісність Грузії, пацючок дірки прогризає у всіх коморах промислових галузей. А трудяги-українці вірять своїм поводирям, врожай збирають, Україну зерном запасають. І селяни, і влада тішаться з того. Хліба вистачає, а як його зберігати і куди збувати, ніхто не думає. Металурги шалені прибутки заробляють, на спотових ринках свою продукцію продають, а про реконструкцію своїх підприємств не дбають. Та ніхто з влади не слідкує за цим. Уряд народ запевняє – і в нас, і в вас все буде гаразд. Та раптом гривня ні з того, ні з сього почала дорожчати. Всі можливі заходи, які потрібно було зробити уряду для стабілізації цін на зернові, були зроблені. І якщо їх недостатньо, ми сьогодні зібралися, щоб прийняти ще рішення, які дадуть можливість відчувати, що ціни на ринку стабільні. І що аграрії в обличчі уряду України мають сьогодні надійного партнера. Осінь настала, похолодало. Листя вітер зриває, пацюк у коморі останнє доїдає. А жовтень настав, долар гривню за шию узяв. А пацюк останнє в коморах подоїдав, виліз на осіннє сонечко та й уряд налякав. Кинулися урядники до сховища, а там вітер гуляє, у міхах одні дірки лишилися, а гривня на інфляцію з девальвацією заразилася. Народ сопілки лишив, голову похилив, похнюплений ходить. А пацюк долару шлях розчищає, гривню доїдає. І кинулися люди добро своє рятувати, хто гривню з банків забирав, хто її на долари міняв. Та зробили ще гірше. Гривня знесилена впала, і ніхто їй підвестися не допоміг. Ми бачимо сьогодні і стрибки курсу долара. Тут ще треба розібратися, для кого вони так
скажімо, корисні, для кого вони приносять певний заробіток. А Пацюк уже й людей не боїться, поміж ними гуляє і останні копійки з драних кишень вигортає. І як подивитися, то наче й легше нам стало. Прийшов листопад, приніс цінопад. Бензин дешевшим став, а уряд і далі ціни знижувати обіцяв. Але уряд то як журавель у небі, а в Києві своя синиця. Мер ціни на проїзд піднімає, а за ним і в інших містах свої птиці-синиці теж стали набивати годівниці. А київський мер вже й любов городянам за гроші пропонує. Мовляв, я вам освідчуся в коханні, а ви за це більшу квартплату отримаєте. Його політика, його діяльність на посаді голови міста – це діловий розрахунок, який дозволяє йому перерозподіляти ресурси міста, міське майно, у той же час роблячи вигляд, що він такий, з одного боку, наївний, з другого боку, навіть смішний, з третього боку, ніби він піклується про киян і намагається робити якісь, такі навіть дещо незрозумілі кроки. Грудень іде і холод за собою веде. То у Верховній Раді спікер новий з'явився, нова коаліція утворилася. І віриться людям на краще у новому році, що з роком старим підуть від нас біти старі, що Пацюк уже не хазяйнуватиме у державних коморах, не витрушуватиме наші кишені. І житиметься, як завжди, комусь багатше, комусь бідніше, але усім привітніше. А як ще раз поглянемо у рік минулий, то обов'язково щось добре згадаємо. От, наприклад, олімпійці наші. Влучно стріляли, бігали, боксували і фехтували. Усім золотих нагород поцілили, Україну гідно прославили. Вправні нащадки козацького роду посіли почесне 11 місце серед 204 країн світу. А ось дітки наші радіють. Я навчився кататися на скейті. А я навчився водити машину. От. Я пішов у музикальну школу, поступив у гімназію. А на чому ти граєш? На гітарі, на ударних. А от дорослі приємним втішаються. Прожитий рік нормально, з роботою, з благополуччям в сім'ї, з гарним весіллям сина і гарною невісткою. Дочь поступила в університет імені Драгоманова. Прекрасно, я дуже рад, що вона поступила. Психологом буде. Приготували українці для влади і побажання на рік новий. Я б порадив їм знизити ціни і собі забирати менше грошей. На громадський транспорт. А що ще? Не знаю. Зменшити ціни, тому що... І обов'язково зменшити ціни на бензин. У мене тато працює у таксі, йому дуже незручно купувати, дуже дорогий бензин став. Щоб припинили, це масове звільнення усіх із роботи, із робочих місць. А от кобзарі, що Україну прославляють, свої побажання народу українському надсилають. Для того, щоб жити в нашому складному світі, треба ні в якому разі не загубити відчуття гумору. І це найголовніше. Бо я всім кажу, все буде погано, особливо в політиці. Але огірки будуть родити, поросятко в хліві теж виростить. У нас є чорнозем, у нас є роботящі люди. Все буде гаразд. До цих побажань приєднуються Олена Романова, Артем Шпортун і увесь творчий колектив новин Всесвітньої служби УТР. З Новим роком! Хай щастить!